З 200 жителів залишилось 8. Василь Гандзюк все життя мешкає у селі Староукраїнка. Розповідає, раніше на цих вулицях було людно. Нині ж чути лише відлуння вибухів, бо ж лінія фронту за 8 кілометрів. Всі поїжджали, хто вже давно поїжджали, а це вже в зв'язку з війною таке воно і вийшло, що люди ще більше поїжджали. Та і все. Осталися. Старий Київ, більше ніхто. Всі пенсіонери. У селі та найближчих населених пунктах магазини не працюють через постійні обстріли та значні руйнування. Тож, аби придбати продукти, розповідає Василь, долає десятки кілометрів на своєму велосипеді. Гуляй поле, то немає нічого, так, покровка або верхня терса. Верхня терса це таке, по мелочі, що там треба. Якась дрібниця, а в покровку то вже посерйозні речі їздимо. Та попри все, покидати рідне село Василь Гандзюк не збирається. Як гадаєте, після війни люди повернуться? Процентів, може, 10, більше ні. А самі б хотіли, щоб село знову розрослось? Ну, звісно. Якби ж не хотів, я б тут не жив. На відміну від Староукраїнки, у селищі Кушугум, що у Запорізькому районі, з початку повномасштабної війни кількість жителів збільшилась. Прихисток тут знайшли 1800 переселенців, розповідає голова громади Володимир Сосуновський. Серед них – і Таміла Григоренко. Я з Кам'янського, Васильівського району, з Запорізької області. А ви в якій частині, та яка окупована? Я живу в тій, яка окупована. Перебралася я 22-го року, 28-го іюля. Жінка розповідає, вдома мала власне господарство та худобу. Нині ж разом з двома синами в Кушугумі винаймає житло та працює в обласному перинатальному центрі. Переїхали сюди, тому що останні моменти, коли вже ми були, нас градами, так 7 градів округ вложили, ми попадали, ми віддали тут на передержку коров. Свинею било, прилетіло. Таміла каже, тут знайшла друзів та займається улюбленою справою. Вирощує квіти та доглядає город. Каже, в селищі з переселенцями працюють психологи та влаштовують різні заходи, аби допомогти людям. Ну, я ходила, була така і група у нас, ми создали тут переселенців. Люди тут хороші, я не скажу, я з усіма сусідами дружу. Ну, хочеться додому. За словами Володимира Сосуновського, від початку повномасштабної війни проблем з розміщенням великої кількості переселенців у селищі не виникало. Застосовували комунальні наші приміщення і дякуючи людям, які повиїжджали, не просто позакривали свої приміщення, будинки, а залюбки віддавали саме внутрішньопереміщеним особам. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.